Депутат Вацак купив вже другий за час війни Rolls-Royce. Втомився від хейту і кудись переїжджає. Псевдоволонтер, якого присоромили Мальдівами, схоже, стає на лижі. ТЦК як ТЦК. Відомого волонтера жорстко затримали і мобілізували без ВЛК. Шок-контент. 14-річний школяр заробляв публікацію «Порно». Вдень попелюшка, вночі принцеса. Нові відео подвійного життя Сергія Лещенка. І в кінці цього відео про важливе – ситуація на фронті. Західні аналітики дають невтішні прогнози. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Колган, і я разом з колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Подивіться на цей розкішний електромобіль Rolls-Royce Spectre. Красень, чи не так? А тепер здогадайтеся, хто його собі придбав. Правильно, український депутат, а саме нардеп Геннадій Вацак. Не пожалів народний обранець на це мажорне авто в час повномасштабної війни аж 600 тисяч доларів. На додачу, це перший електричний Rolls-Royce в Україні. А що ви знаєте про розкішне життя? Тут варто додати, що для депутата лакшері-авто – справжній фетиш. У його елітному автопарку є і Aston Martin, і Lamborghini, Bentley, і різні мерседеси. І це не повний список. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Крім того, це саме той нардеп, який купив найдорожче авто під час повномасштабної війни. У вересні минулого року стало відомо, що Вацак придбав собі ще один Rolls-Royce. І тоді віддав за нього близько 700 тисяч доларів. Загальна вартість лише цих двох Rolls-Royce'ів – 1 мільйон 300 тисяч доларів. Скільки? За цю суму можна було б купити близько 2600 FPV-дронів для ЗСУ. І тут хотілося б розказати ще одну вражаючу історію. Священник із Чернівців заборгував 900 тисяч гривень, бо брав кредити і купував ті ж таки дрони на фронт. Чим більше дронів ми возимо на фронт для Збройних сил, тим менше ми возимо наших полеглих. Як бачимо, кому війна, а кому лакшері автопарк. Скандал з ТЦК у Львові. Там побили та силою заштовхали чоловіка у бус, навіть не вручивши повістки. Далі ВЛК за 2 хвилини і мобілізація. Побитим та викраденим з-під дому виявився відомий місцевий волонтер, який дуже багато зробив для ЗСУ. Подробиці інциденту за мить. Привіт, Катя. Чоловік повертався пізно ввечері додому, як на нього накинулися люди у військовій формі. На відео дуже добре видно, що затягують вони його з силоміста, ще й даючи стусанів. Бідолахою виявився Кирило Таран, відомий волонтер у Львові. Він проводить збори як тиловиказову. Крім цього, на початку війни організував тренінги для цивільних з домедичної допомоги. А зараз є куратор та друкар в друкарні, яка друкує на 3D-принтерах все, що може бути корисним для використання ЗСУ на фронті. Отже, чоловіка запакували в бус і повезли на військово-лікарську комісію, а звідти – зі Львова у Рівне. І конфлікт тут навіть не в тому, що йому на місці не показали повістки, навіть не в тому, що його нагамно запхали в автівку. А далі вся ситуація – суцільний абсурд. Дружина викликає адвоката, разом вони викликають поліцію, правоохоронці не втручаються. Далі, як вже відомо зі слів адвоката, Кирило намагається написати акт, щоб йому надали час на збирання документів, адже він не проходив ВЛК через проблеми зі здоров'ям. Однак йому у цьому відмовили. Акт перший спалили, другий порвали. І замість цього вони дають йому о 2:13 ночі повістку на ту ж дату і годину. Тож адвокат написала скарги усюди, куди тільки могла. І це таки спрацювало. Керівник Львівського обласного ТЦК та СПА Артур Ніязов повідомив, що за цим фактом сьогодні проведуть службове розслідування, пообіцявши притягнути винних до відповідальності. Повідомляємо наступне.
Відповідно до наказу начальника Львівської обласної військової адміністрації номер 1 від 17 листопада 2023 року про перевірку документів, цивільна особа не виконала законних вимог військовослужбовців та не пред'явила військово-облікових документів представникам ТЦК та СП. Даний громадянин представників ТЦК провокував на конфлікт. А Дмитро Бінець, уповноважений з прав людини, пообіцяв повторне проходження ВЛК за підсумками, якого обласне ТЦК ухвалюватиме рішення. А як буде тим, в кого немає під рукою адвоката? І наглядний приклад, як свої покривають своїх. Військома із Прикарпаття судили за безпідставне виключення чоловіків з військового обліку. І суд визнав комісара винним і призначив штраф, вдумайтесь, всього лише 2550 гривень. Як вказано у постанові суду, військом, перебуваючи на посаді начальника одного із районних ТЦК та СП на Прикарпатті, протягом травня-червня 2022 року безпідставно виключив з військового обліку 6 офіцерів запасу, які отримали право безперешкодно виїхати за кордон. Суд дослідив усі матеріали справи та оштрафував на 2,5 тисяч гривень. І яких історій тьма. Мешканцю Прикарпаття призначили тюремне ув'язнення через те, що він проігнорував повістку. А голову міжрайонної медичної комісії на Львівщині мінімально штрафували за хабарі при призначенні інвалідності чоловікам та навіть не звільнили з посади. А тепер приготуйтеся до наступної історії. Попереджаємо одразу, ступінь обурення може зашкалювати. Пам'ятаєте історію, як нібито волонтер Андрій Гонковський, чоловік блогерки Тані Принткович, разом з нею у січні засвітився на Мальдівах. Хоч за кордон виїжджав нібито в благодійних і волонтерських цілях і десь у Польщу. А тепер такий бідний нещасний не витримує шквалу критики за те, що хотів усіх надурити. І волонтери в плавочках на Мальдівах. Все це спонукало мене до рішення. Ми переїжджаємо. Тепер Андрійко бідкається на хейт і кудись переїжджає. Невже знову за кордон намилився, як того разу? Для псевдоблагодійних цілей чи через тису попливе? Як вважаєте? А тепер хочемо вам показати, яке подвійне життя може бути у окремих наших чиновників. Це акаунт в Інстаграм працівника Офісу Президента Сергія Лещенка. Судячи з відео, людина майже постійно перебуває на фронті. Дивіться самі. А це вже, так би мовити, неофіційний акаунт того ж таки Сергія Лещенка, який веде його під псевдо «Діджей Технократ». Тут на війну і натяку. Лише гучна вечірка, де за музон відповідає сам радник Єрмака. Такі гуляння для радника голови Офісу Президента – не рідкість. Час від часу в мережі виринають його подібні відео з вечірок в час повномасштабної війни. Це ж було вже. Як багато встигає різносторонній Сергійко. Коли ж він спить? Адже вдень фронт, вночі дискотеки, ще брифінги, поїздки в Давос. І встигає навіть в інтерв'ю закордонній пресі закликати західних партнерів припинити допомагати українським біженцям, аби ті поверталися в Україну і тут працювали, як працює Сергій Лещенко. Ця історія мене шокувала. На цьому фото 14-літній підліток. Дитина Олена Бокопоров по-дорослому. Напередодні його затримали черкаські правоохоронці за розповсюдження дитячого порнографічного контенту. Він створив телеграм-канал, де й займався публікуванням таких матеріалів. А за видалення вимагав грошей. Розкажи про ситуацію. Побачив, що дуже багато таких каналів було. Думаю, создам такий же канал і... все. Потім почали якісь гроші з'являтись. Де підліток взяв цей контент, не розголошується, але до поліції звернулися батьки, жертви, адже хлопець публікував в телеграмі фото і відео їхньої дитини та іншу особисту інформацію, включно із порнографічними матеріалами. Ось скріни з переписок. За видалення підліток просив 50 і 100 гривень.
А за цей пост... Який саме? З порнографією. Ну, з порнографією. Я знав, що таке не можна викладати, вибачаюсь дуже сильно перед хлопцем. Тепер проти 14-річного зловмисника відкрито кримінальне провадження. Батьки, а ви зазираєте в телефони своїх дітей-підлітків? Знаєте, що там відбувається? Пишіть у коментарях. На цих кадрах можна побачити, як дрон атакує гелікоптер Мі-8. Це військова частина в невизнаному Придністров'ї. І внаслідок удару дрона гвинтокрил вигорів вщент. Влада Молдови вже відреагувала на атаку дрона. Там це назвали спробою викликати страх і паніку в регіоні. Військова техніка на знімках не працює вже кілька років. Влада Кишинева в контакті з українською стороною не підтверджує факт нападу на Придністровський регіон. Українська сторона на цю атаку теж відреагувала і назвала її черговою провокацією росіян. Головна логіка дій Кремля полягає в інформаційному нагнітанні ситуації, оскільки у РФ немає коридору до Придністров'я для здійснення провокацій військового характеру. Нагадаємо, нещодавно так звані депутати так званого Придністров'я звернулися до так званої Росії з проханням щось там защитіть. Для чого Кремль розігрує цей цирк з Придністров'ям? Як вважаєте? Боєприпаси закінчуються, російська армія продовжує наступати. Тому Україні краще готуватися до оборони. Такий висновок західних аналітиків і лідерів країн. Але яка насправді ситуація на фронті? Що планує Генштаб? І чого чекають від західних партнерів? Про це та інше розкаже Катерина Пахальчук. Затримка з допомогою Сполучених Штатів Америки може мати серйозні наслідки і вже дуже скоро, адже на Заході почали говорити про важливість і складність утримання вже існуючої лінії фронту. Щодоби на кожному з напрямків фронту відбуваються десятки боєзіткнень, але через брак боєприпасів підрозділи Збройних сил України вимушені будуть відходити. Так ситуацію сьогодні оцінюють у Білому домі. У них на Донбасі закінчуються боєприпаси, і тепер вони відступають на другу та третю лінії оборони, оскільки росіяни продовжують намагатися просунутися на захід. Українцям потрібна підтримка, і вона нам потрібна зараз. І за словами радника Білого дому Джона Кірбі, головну роль відіграє час, і він зараз не на користь Збройних сил України. Тому вкотре закликав Конгрес США швидше проголосувати за виділення такої важливої для України допомоги. А от в Британії вважають, що перехід до оборони на східному напрямку – це не стільки вимушений крок, як успішна стратегія. Міністр оборони Великобританії Грант Шапс і командувач британської армії Тоні Радакін під час візиту в Київ порадили військовому керівництву України відмовитись від планів щодо наступу. А натомість зосередитись на утриманні оборони, а в разі необхідності відступати на більш вигідні позиції, які, як сподіваються, зможуть стримати російських окупантів. Британські високопосадовці сподіваються, що це дозволить українцям зосередити свої зусилля на Чорному морі і Криму, де за допомогою західних ракет дальнього радіуса дії завдали значних ударів за останні півроку. Разом з тим, західні аналітики кажуть, що варто готуватися і до наступу росіян влітку. В Інституті вивчення війни пишуть, що постійні атаки росіян сьогодні здійснюються для того, аби не дати закріпитися Збройним силам України. Російські війська спробують зберегти темп своїх наступальних операцій із будь-якими втратами, щоб скористатися нестачею української техніки до того, як ЗСУ отримують обіцяну допомогу від західних союзників. На фоні цих новин верховний представник Європейського Союзу і зовнішньої політики Жозеп Борель переконує, наступні кілька місяців стануть вирішальними. Цієї весни, цього літа, до осені буде вирішене питання війни в Україні. Наступні місяці будуть вирішальними. Багато аналітиків очікують великого наступу Росії цього літа, і Україна не може чекати результатів виборів у США. А тепер перейдемо до реальної ситуації на фронті. Ворог щоденно намагається прорвати нашу лінію оборони. Найгарячіше сьогодні на Новопавлівському та Авдіївському напрямках. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 13 атак ворога. В районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Орлівка, Олександрополь та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога. В районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де ворог за підтримки авіації 36 разів намагався прорвати оборону українських військ.
Оцінюючи активність ворожої армії у Збройних силах України «Солідарність» з Інститутом вивчення війни, очільник Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко каже, що росіяни дійсно намагаються завадити українським силам стабілізувати оборонні дії. Чи будуть вони готуватися? Ну, тут важливіше треба говорити про те, наскільки ми будемо готові, скажімо, місяць-два через три часу, щоб не дати їм навіть провести свої задуми, от дивіться, свої плани. Ось так. Це важливіше. Не дивлячись на таку активність ворога, наші хлопці тримають оборону і продовжують знищувати ворожу техніку та армію. Допомога від США – питання часу, вона буде. Але давайте не зволікати і допомагати ЗСУ вже. Донайте перевіреним фондам і підтримуйте наших захисників. Міноборони України, схоже, міняють обличчя. Тих, до кого ми вже звикли, заміняють нові люди. Із посади спікера повітряних сил звільнено Юрія Ігната. Він залишатиметься у складі повітряних сил і працюватиме на іншому напрямку не менш успішно, не сумніваюсь, повідомив Микола Олещук. Також заявив про те, що залишає посаду і представник оперативного стратегічного групування військ «Таврія» капітан Дмитро Лиховій. Причин відставки він не пояснив, проте написав, що повернеться до виконання своїх повсякденних обов'язків. До слова, були чутки і про звільнення командувача повітряних сил Миколи Олещука. Втім, вони не підтвердились. Як вважаєте, навіщо змінюють спікерів? Пишіть свої думки у коментарях. Не одним лише батальйоном Монако, як кажуть. На цих кадрах Лондон. І ні, це не мітинг українців. Це черга з наших співвітчизників, які дуже засумували за домом і стоять в черзі в щойно відкриту у Лондоні українську наливайку «П'яна вишня». А ось цим трьом персонажам у довжелезній черзі, схоже, таки вдалося відстояти. Пропоную у коментарях написати декілька слів тим, хто цим персонажам намалював виїзд за кордон. До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok, там окрім новин багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів в донати на ЗСУ. Обов'язково переможемо!